Тепер у команді народного контролю не лише волонтери, журналісти та громадські діячі, а й митці. Відомий іконописець Лев Скоп у команді громадського руху «Народний контроль». Десь далеко в Україні йде війна. Сили вже не стало. Холод діставав. А нестримне серце прагнуло любові. Лев Скоп на Майдан вирушив з перших днів революції і залишився там, допоки не потрапив у лікарню. У лікарні митець часу не гаяв, а малював ікони. Згодом виручені з ікон кошти скерував на допомогу бійцям АТО. Я ходив довкола лікарні, збирав дошки і малював такі ікони. І з першого аукціону ми купили 20 бронежилетів. А стіна виставка – це всі гроші він направляв на допомогу. Ми купляли тепловізори за них. Все, що він робить після Майдану, воно направлено на те, щоб допомогти армії. Одна з ікон Лева Скопа «Не ридай мене, мати» замироточила у храмі Ольги та Єлизавети. Зараз свої ікони Лев Скоп дарує атівцям, аби Бог оберігав їх від ворожих куль. І ці образи були для хлопців, які для нас, це було щось святе. Лев Скоп випадково зустрівся з сином на Майдані. Каже, їхня зустріч стала взаємною несподіванкою. І хтось мені з мого автобуса вигукнув, каже, подивись, там ходить твій тато. Ми з ним не змовлялися. Але це такий момент, коли ми знаємо, що ми маємо бути там. Що Лев Скоп, що Андрій – це люди, які дійсно вболівають за свою державу. Вони мусили бути там. Та ще більшою несподіванкою стала зустріч у команді громадського руху «Народний контроль». Батько і син незалежно один від одного обрали команду волонтерів, журналістів та громадських діячів. Я не знав, що син іде від «Народного контролю», він шок мав. Бійців, які були під кулями, реально. І от Кучма Тарас, цей Діма Куцій такий скромний, такий збоку сидів, Масний, такий Макс. То майданівці, які сиділи, відтягували всіх, підходять останні тих 4 бійця. І кажуть, ми йдемо такі, я поняття не маю, що народний контроль. Якщо вони підписалися під народний контроль, мені це не обсуждається. Якщо за когось голосувати, то за них. Тож люди, взагалі, які пройшли Майдан, вони якось це все більше сприймають. Вони можуть вести за собою людей. З командою громадського руху «Народний контроль» Лев Скоп хоче подолати найбільшу біду українців – корупцію. Каже, після довгих років викладання в Академії мистецтв у Львові Лев Скоп зрозумів – корупція вкорінилась у цілі покоління. У Львові Лев та Андрій Скоп мріють створити музей Революції Гідності. Вони вже передали прапор з Майдану у музей національно-визвольної боротьби. Коли музеї отримують унікальні експонати, які хтось зберіг, а безперечно, що цей прапор, який всі бачили, який висів на мості під час Революції Гідності на Інститутській, для будь-якого музею це безперечно є подія. Народний контроль переконаний, таким людям, як Лев Скоп, можна довіряти.